Вітаю, шановні друзі! Програма орієнтована на громаду. В цьому новому році сьогодні виходить в перший раз в ефір. А сьогодні ми будемо згадувати, як працювалося нам і громадам-учасникам проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» в 2015 році, а також ділитися планами на рік 2016. За 7 років роботи проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» в Миколаївській області, сільські громади успішно реалізували майже 150 мікропроєктів щодо відновлення дитячих садочків, шкіл та медичних пунктів, водозабезпечення і вуличного освітлення, а також з економічного розвитку територій. Десятки тисяч жителів Миколаївщини з сільських районів відчули на собі позитивні зміни від участі їх громад в проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Основна мета проєкту є сприяння всебічному розвитку громадських відносин в малих містах України. Надзвичайно важливим є один з принципів проєкту – активна участь громади у справах покращення умов життя в своєму спільному домі. Ці проєкти в даному випадку об'єднують і владу, і громаду, і, скажімо, активну громадську роль громади в діяльності. Тому я вважаю, що ці проєкти повинні бути. Я налаштована на їх більший розвиток вже при посаді голови обласної ради. І ще одну складову роботи в проєкті відзначає голова обласної ради. Це принцип спільного фінансування мікропроєктів з бюджету району, сільської ради і коштів громади. Проєкти обираються в тому числі людьми, громадою, сільським головою, які знають свої проблеми в селі. І він знає, що ми зберемо і кошти, громада збере кошти, сільський голова з сільського бюджету, і давай допоможіть район, як кажуть у нас, так, коштами з районного бюджету. І тут хочеш не хочеш, ти зобов'язаний ці кошти знаходити, тому що вже громада стоїть за цим. В даному випадку співфінансування, я вважаю, що навпаки повинна бути стимулом. Стимулом якраз для представників влади, якраз для районної влади, що раз громада збирається, треба винаходити ці кошти і виставляти пріоритети. Створення громадської організації, спільна робота на благо всієї громади підвищує значущість кожного. Рівень досвідченості людей піднімається, і сільський житель розуміє, що він є важливим. Важливим розвитку своєї громади. Я думаю, що якраз ці проєкти нам дають змогу показати, що село, воно за селом майбутнє України, що громада в селі, вона дійсно більше якби гуртується. 2015 рік для учасників проєкту став вдалим. На сьогоднішній день вже всі громади із запланованих уже прошли все этапы подготовки и обучения по этапам и подготовки микропроектов, и обучения в вопросах организации, общественного ведения, учета, проведения всех совместных мероприятий. 28 микропроектов утверждено на сегодняшний день, все приступили к реализации и уже более половины уже подходит к финальному, уже к завершению. Да? То есть это говорит, в принципе, о том, что они даже реализовали больше, чем мы ожидали. Одним з найбільш затребуваних напрямків проєкту є економічний розвиток територій. Наша область увійшла в п'ятірку пілотних областей України з реалізації цього напрямку. В його рамках на Миколаївщині були створені обслуговуючі сільськогосподарські кооперативи. Найактивнішими в цьому процесі стали Снігурівський і Баштанський райони. Річ йде не тільки про руководстве района, чем-то еще, а конкретно об активных громадах, на которые можно опереться, где можно этот компонент попробовать внедрить. То есть создание сельскохозяйственного кооператива – это немного другое, нежели создание просто общественной организации, которая может сделать один проект, два проекта, и, в общем-то, на этом может быть как бы все. То есть люди собрались в конкретную цель, там, сделали школу, сделали садик, обрадовались, там, может быть, еще получили какой-то проект. Это немного другое. Экономический компонент предполагает создание кооператива и предполагает взаимодействие людей между собой. То есть люди должны объединиться. Третя фаза реалізації проєкту є цікавою тим, що саме в ній з'явилося різноманіття видів діяльності в кооперативах.
будет и тепличное выращивание каких-то культур, и есть обработка трактора, там, и есть, скажем, обеспечение водой жителей села. То есть совершенно разные направления, они будут интересны, наверное, каждый по-своему. 4 кооперативи вже успішно працюють, а 4 також успішно розпочинають свою трудову діяльність. В третьем этапе мы работаем с 2 районами, то есть у нас есть 2 кооператива новых в Снегиревском районе и 2 кооператива в Баштанском районе, которые вот сегодня уже сформировались, и учитывая опыт предыдущей фазы, предыдущих 4 кооперативов, которые были во второй фазе, вот сегодня, так сказать, формируют свою деятельность. И, естественно, скажем так, сегодня они уже немножко на разных этапах, то есть они все проходят обучение, проходят, естественно, компонент с бухгалтерией полностью, потому что это сложно, это ведение экономической деятельности, поэтому с ними работают специалисты. Они, каждый из них, проходили отдельно тренинги по бизнес-планированию. И на сегодняшний день 2 кооператива у нас уже защитили свои микропроекты, получили финансирование, получили технику, которую они сегодня принимают на баланс. И, ну, уже в зиму, так сказать, не знаю, как получится работы, но уже они к сезону приступят уже с новой техникой и со своими, так сказать, уже видами деятельности. Наприкінці року для представників 4 нових кооперативів координатори організували зустріч – і ділову, і святкову. В діловій частині учасники зустрічі отримали відповіді від координаторів з актуальних питань з організації своєї роботи, познайомилися з консультантом з бухгалтерської діяльності, поділилися вже надбаним досвідом. В селі, як немає базового господарства, об'єднувалися просто сім'ї, члени, там, родини одноосібники і займалися одне спрямування – це обробіток землі, вирощування зернових і, звичайно, там, обробіток городів своїх же ж односельчан. І тому, коли запропонували нам безпосередньо створити кооператив по цій програмі ПРООН, ми погодилися, зібрали людей, поговорили, були проведені загальні збори і одноголосно, зараз наразі у нас 32 члена кооперативу об'єднані. Уже ми посіяли зернові, озимі зернові, підготували пар на наступний рік. Зараз обробляються городи членів кооперативу, ну і отримали перший транк, звичайно, ми. Трактор, оприскувач і чекаємо культиватора ще. Задуми є, думаємо, що і надалі, на наступний рік. На зустрічі був присутній голова кооперативу «Тритон» з села Інгулка, що на Баштанщині. Сергій Шевченко, голова кооперативу, має досвід роботи. Адже його кооператив займається водозабезпеченням села вже кілька років. У нас вода продається круглосуточно і круглогодично. То есть перебои с водой после того, как мы начали заниматься по этим вопросам, у нас не стало. Охват населения идет 600 домогосподарств, то есть всего 600 домогосподарств в селе, и каждое домогосподарство вступило в этот кооператив. Это одно из, по-моему, единственных сел, наверное, не одно, а таки единственное село, которое вообще не имеет проблем с водообеспечением. То есть жители поливают свои хозяйства, там, приусадебные и так далее, и все это как бы завязано на деятельность кооператива, то есть предоставление, ремонт, подача воды, вовремя оплачивание этих взносов и так далее. И вот я думаю, что у нас там должен получиться интересный проект. У нас водоснабжение отлажено, вот, а вот, допустим, хотели бы через этот проект сделать ветрогенератор на снабжение, чтобы удешевить систему водоснабжения, чтобы люди могли получать воду дешевле. Значит, хотим поставить ветрогенератор. На фінал зустрічі залишилось найприємніше – отримання подарунків офісної техніки. Руководством нашего проекта принято решение поддержать все 4 кооператива путем выделения им дополнительной техники офисной. Это принтеры, это компьютеры, сканеры для работы информационных центров, которые будут созданы в каждом кооперативе. То есть на сегодняшний день это стало возможным, будет работать информационно-консультационные центры, будут специалисты,
сайты, которые будут давать всю необходимую исчерпывающую информацию жителям села о работе кооператива, о том, какие услуги можно получать и вообще, в общем-то, о функциях и задачах кооператива в целом, кооперативного движения. В 2016 році практика проведення навчальних семінарів і зустрічей для активів кооперативів буде продовжена. Нам бы очень хотелось уделить больше внимания их развитию, именно их деятельности, и как можно больше расширить их кругозор в плане существования других кооперативов и перенимания позитивного опыта, который есть уже наработан и по Украине, скажем, в разных частях Украины. И поэтому, наверное, достаточное внимание мы постараемся уделить визитам, которые будут и к нам организованы, а также, чтобы члены наших кооперативов посетили кооперативы где-нибудь, скажем, там, в западной части Украины, там, Черкасы, еще какие-то там, Кировоград ближайшие. Они находят очень много интересного для себя в таких экскурсиях, скажем. Они знакомятся, создают свои новые контакты. Сегодня все наши кооперативы зарегистрированы на социальных сетях, тот же Facebook и так далее. То есть они стараются как бы обмениваться всевозможной информацией, какая может быть полезна каждому. На початок 2016 року проектом запланований масштабний захід, розширене засідання обласної координаційної ради. В начале года мы планируем проведение заседания расширенного областного координационного совета. Да, как вы помните, то есть это основной координационный орган, который на областном уровне координирует проекты. Да, то есть мы подведем те итоги, каждый район презентует свои результаты, потому что очень важно вот им собираться и видеть, как в других районах реализуется, как работают районные ресурсные центры. Да. В конце 2015 года мы провели конкурс районных ресурсных центров, какие-то были уже нами поддержаны ранее. Вот, и по результатам конкурса два района выиграли. Да. Пусть это будет сюрприз, мы расскажем об этом уже в начале 2016 года. І на координаційному совіті ми плануємо їх наградити. Слід відзначити, що рівень якості роботи громад в проєкті з кожним роком підвищується. Они разрабатывают каждый свой вот такой вот план развития и потихоньку по нему идут. И вот очень важно, когда они вот собираются на каких-то мероприятиях и обмениваются опытом. То есть 2016 это тоже будет год. И кому-то завершение проектов, у кого-то будет подготовка, потому что некоторые громады чуть позже, да. И также, что очень важно, это будет обмен опыта и как бы с дальнейшими перспективами, с дальнейшим планом работы. За 7 років роботи проєкту в області був сформований міцний зв'язок між обласним ресурсним центром і сільськими громадами. Ми постійно з ними тримаємо зв'язок, навіть незалежно від того, приймають вони участь в цій фазі або ж ні. Да? Тобто ці громади, вони вже їх громадські організації, вони вже професіонали в своєму. Тобто вони проводять свої мероприятия, вони пишуть проєкти в інші фонди, в українські, в державні. Создают какие-то собственные инициативы, учат, к ним приезжают принимать опыт. Для нас они всегда наши, и во всех инициативах мы их поддерживаем информационно, что тоже немаловажно. Да, и такие громады во всех направлениях, и кооперативы, и громады, которые реализовали социальные проекты, они для нас являются такой же демонстрационной площадкой, куда мы можем привести, так сказать, молодежь, да, то есть молодые громады, которые для которых это первый раз, да, кто каждый проходит каждый шаг. То есть они приезжают, они смотрят, общаются, участвуют в заседаниях громады, они видят, что это возможно, что это важно, и это действительно работает. 2015 рік учасники проєкту в нашій області завершили з відчутними здобутками. Досвід роботи свідчить, що Миколаївщина для Європи є достойним партнером. Тому попереду продовження співпраці. Планів багато і хочеться це робити, є бажання, тим більше. Тому я думаю, що головне, щоб була підтримка з тих же фондів, щоб вони зрозуміли наше бажання. А я вже як представник влади буду робити все можливе для того, щоб залучити більше грантів, грантових коштів на Миколаївську область.